Роботи з прибирання території в притулку для тварин «Ковчег» тривають. Після пожежі, яка сталася тут місяць тому, активісти Української морської партії Сергія Ківалова взяли притулок під опіку. Нещодавно вони провели суботник, допомогли зібрати і вивезти сміття, що залишилося після пожежі, а тепер продовжують прибирати територію. Разом з активістами до роботи підключилися студенти, викладачі Міжнародного гуманітарного університету, а також вихованці бійцівського клубу «Став». К нам обратився спортивний бійцівський клуб «Став» з пропозиціями, щоб студенты и преподаватели Международного гуманитарного университета и активисты Украинской морской партии Сергея Кивалова посетили приют для бездомных животных и оказали помощь. Первое, это, конечно же, поубирать территорию. Вы знаете, что недавно у них случилась беда, и они призвали всех неравнодушных одесситов прийти сюда и помочь. Конечно, мы с удовольствием откликнулись на эту инициативу, что мы всегда поддерживаем то, что носит такой позитивный характер. Если бы не молодежь, которая пришла, потому что это направление гуманистического воспитания. И, конечно, то, что нашими руководителями передается. Я знаю, что Сергей Васильевич, он всегда, во-первых, он сам очень любит животных, он не афиширует это, но я знаю, что это действительно реальная любовь. Сьогодні притулок «Ковчег» особливо потребує допомоги і підтримки. Під час пожежі тут згоріли всі склади, де знаходився корм, лежанки для котів, посуд. Були знищені і самі приміщення, і вольєри, де утримувалися тварини. Все це зараз потребує відновлення. Относительно того, що треба, значить, ну от, нужен лес, тому що нам треба встановлювати кришу. Нужен метал, потому что надо делать вольеры, помещения горели, и, конечно, вольеры тоже разрушены. Нужна плитка, половая, стеновая. Наверное, проще сказать, что не нужно. Нужно абсолютно все. И даже самая малость. Сьогодні в притулку мешкають понад 350 собак. Більшість з них вже в похилому віці або інваліди. Ті, від кого відмовляються господарі. Им нужна большая помощь и забота, потому что некоторые дворовы, а некоторых выбросили плохие люди. Еще им нужно приносить почти что каждый день корма и убрать на этой территории. Здесь очень большие, от больших до маленьких собачек, и они все милые и ухоженные. Разом зі студентами працювали і викладачі. Педагоги впевнені, що такі заходи необхідні сучасній молоді. Вони допомагають виховувати людяність, любов до тварин, привчають згуртованій роботі. Сьогодні ми будемо убирати ковчег. Ми привезли корм животним, всі средства першої необхідності, які нужны для существования животних. Студентське самоврядування Міжнародного гуманітарного університету також підтримало ініціативу академіка Сергія Ківалова та разом із активістами Української морської партії та керівництва Міжнародного гуманітарного університету ми відвідали притулок «Ковчег», тому що саме він зараз потребує допомоги. Активно працювали юні спортсмени. До фізичної праці їм не звикати. Навіть найменші майбутні чемпіони не відставали від свого колективу. Тим більше символ клубу – пес. Символ клубу і собака, і це как бы воспитує єдинство, і собаки – це теж стайні животні, їм теж добре в стаї. Так і в спортивному клубі ребята збираються і вместе допомагають. Для цього єдиний дух воспитує. Ми з клубом завжди виїжджаємо на якісь благотворительні мероприятия, і я сам дуже люблю животних і согласився поїхати разом з клубом на це мероприятие. Ми дуже раді допомогти. Активісти Української морської партії Сергія Ківалова та колектив Міжнародного гуманітарного університету будуть і надалі підтримувати притулок «Ковчег». У міру необхідності організовуватимуть нові суботники. Адже роботи в притулку вистачає. На сьогодні головне завдання притулку – відновити згорілі приміщення і виготовити вольєри для тварин, щоб вони могли комфортно пережити зиму.